Слово Веритас на ранок 22 лютого, четверга першого тижня Великого посту, в свято престолу Святого Петра. Є багато думок та бачень, хто такий Бог, хто такий Ісус. Навіть апостоли мали кожний свою думку. Люди, які зустрічали або чули про Ісуса, мали своє бачення і враження. Що тут не так? Почувши про велику людину чи подію, репортери стрімголів йдуть зробити ролик чи репортаж. Для них сенсація приносить рейтинг. Але рейтинг – справа, яка потребує оновлення. Потік новин, який стрімко оновлюється, робить багатьох сенсацією лише на декілька днів, бай годин, а може й хвилин. З Ісусом все могло теж так закінчитися. Почули і пішли далі. Скільки таких людей могло бути? Але ні, є один рецепт. Зустріч та перебування з ним, яке пропонує сам Отець. Церква триває дотепер, бо є місцем зустрічі Бога з людиною та людини з Богом. В таїнствах, в Святому Письмі, в спільноті вірних, в молитві. Так формується стосунок, не просто знання чи бачення. За кого вважаю Ісуса або ким є для мене Ісус? Сьогодні старайся не лише знати, але й відчувати, переживати Бога.